коли їхні емоції починають панувати над їхньою душею. При цьому їм відомо, що сила Святого Духа дає їм божественний коефіцієнт інтелекту. Чи знаєте ви, що якщо людина запам'ятала всі вірші з Біблії, але не була наповненою Святим Духом, то вона не буде мати духовного інтелекту? Ми маємо владу тоді, коли ми діємо у розумі Христа. Якщо я знаю правду і засмучую дух, правда не зробить мене вільним. Ісус сказав: слова, що я їх говорив вам, то дух і життя, але тіло не допомагає нічого. Навіть якщо ваші слова наповнені віршами з Біблії, це просто набір даних. Різниця між тими, хто п'є молоко, і тими, хто їсть м'ясо. І немовляне новонароджені, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ними вирости вам на спасіння. 1 Петра 2:2. Молоко не завжди відноситься до новонароджених християн, але у першому посланні Петра йдеться саме про них. Але Біблія говорить у посланні до євреїв 5:11-14, що єврейські християни, коли вже повинні були б навчати інших, саме мали потребу у тому, щоб їх хтось навчав. Коли вони були такими, яким потрібно молоко, а не страва тверда, і кожен, хто вживає молоко, недосвідчений у слові правди. Такі християни пропускають повз вуха завершену роботу. Вони навчалися категоріям доктрини від одного з найкращих вчителів, того, хто знає, що Христос був найвищим, що робота завершена, і що вони позиційно вдосконалені назавжди. Він знав це все, і він повідомляв це. Більш того, єврейські християни були звільнені від того, щоб робити жертвоприношення тварин. Вони мали хрест завершеною роботою у якості жертви однієї за все, але що сталося? Це були просто факти. Проблема була не в тому, що вони були новонародженими християнами, яких ніколи не годували твердою їжею. Деяким з них вже було по 28 років у біблійній доктрині. Але коли прийшли переслідування від юдеїстів, вони зрозуміли, що не мають поємності для твердої їжі. Вони повернулися до приношення тваринних жертв, не дивлячись на те, що вони сповідували, що знають Божого агнця, який пролив свою дорогоцінну кров за їхні гріхи. Тверда їжа не має відношення до слів, які деякі проповідники проповідують з красномовством, наповнюючи нас таємницями для того, щоб ви йшли і сказали: «Я ніколи раніше такого не чув. Це феноменально». Це не м'ясо. Це може бути м'ясом для вас, але для когось іншого це послання, лише набір даних. Слово без духа. Тверда їжа – це застосування даних, і це все. Тверда їжа – це застосування даних. І це все. Можливо, у вас проблемний шлюб, і ви чуєте Божі думки про нього через проповідника у посланні зі слова. Коли ця інформація торкається вашого серця, і ви йдете додому з дружиною, берете її за руку і говорите: «Сонечка, з цього моменту у тій ділянці, про яку говорив пастор, я змінений». І ваше життя виявляє це. Ось це і є тверда їжа. Єврейські християни отримали дані, але вони їх не застосовували. А дані, що є знанням без твердої їжі, продовжують плотськість. Якщо проповідник говорить: ми повинні мати тягар переживання щодо загублених, ми можемо піти до Святого Духа і отримати Божий розум стосовно загублених. Ми отримуємо Божий характер і співчуття щодо загублених. І що стається? Ми починаємо бути обтяженими щодо загублених. Ми можемо не мати багато даних, але ми чуємо щось, і ми це практикуємо. Тож навіть багато відносно молодих віруючих є християнами, які їдять тверду їжу. Дані означають те, що ми знаємо щось. Тверда їжа означає, що ми це практикуємо. Це все. Ті, хто їдять тверду їжу, це ті,
хто мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Коли ми використовуємо дані в послуху, ми в кінцевому підсумку опиняємося з твердою їжею. Ми саме більше не є центром. Центром є Христос. І космічна самотність більше не має місця, щоб закріпитися в наших життях. Ну, скоро закінчимо. Божі дари. Кожен віруючий має особливий Богом даний дар. І коли ми використовуємо його, ми служимо Богові. Ті люди коло Христа не використовували своїх дарів, за виключенням тих небагатьох, що лишились з Ісусом. Ніхто з учнів не вправлявся у своїх духовних дарах. Їх так захопила космічна самотність, що вони не розпізнали того, для чого взагалі був хрест. Вони бачили агонію на його обличчі, коли він кричав: «Отче, чому ти покинув мене?» Вони бачили, як його емоції проходили через тортури. Вони бачили, як небо стало темним, як вночі на 3 години посеред дня, коли Божий Син увійшов у духовну смерть, відділений від Отця. Вони спостерігали, як римські солдати пробили списом його бік, і кров та вода стекли назовні. Ті люди жили у усвідомленні свого оточення, вони жили у самосвідомості переслідувань, і посеред того натовпу вони були наповнені космічною самотністю такої сили, що не мали ніяких об'єктивних цінностей. Вони не мали жодної об'єктивної чесноти, щоб відкинути темряву і гнетючу атмосферу. Ми можемо встояти завдяки Божому «Я зроблю». Немає значення, що коїться в наших життях. За цим всім стоїть безумовне «Я зроблю», що походить від Божої благодаті. Ми повинні робити кроки віри. Ми маємо бути відважними у вірі. Ми маємо перевагу, коли ми точні у вірі, практичні у вірі. Тому ми маємо просуватися вперед в благодаті, своєю вірою, знаючи, що ми люблені, і що величний той, хто є, буде стояти за нас, навіть якщо ми його відкинемо. Існує прекрасний гімн, який говорить: «Стійте за Ісуса, воїни Христа». Ми мусимо розуміти, що правильні цінності і правильні чесноти від Божого Слова, поєднані з силою Святого Духа, завжди вчитимуть у нас тому, як вистояти, бувши воїнами Христа. Тому що здавалося кінцем його життя, перепрошую, у тому, що здавалося кінцем його життя, після 13 років життя у космічній самотності, відділений від спілкування з Богом, Авраам сказав: «Послухай, я жахливо його підвів. Я був обраним. Тепер я маю позашлюбну дитину, яка бігає довкола, як дика людина. Я все зіпсував, але я чув, як він сказав це. Він збирається зробити мене батьком багатьох народів. Він все ще збирається поблагословити моє насіння. Він все ще збирається благословити тих, хто благословляє мене, і проклясти тих, хто проклинає мене. Всемогутній Бог збирається зробити це все для мене. Авраам нічогісінько не зробив, щоб довести, що він здатний на щось або вартий чогось. Авраам просто вірив Богові, і це було зараховано йому в праведність. От як би ж ми тільки могли передавати ту правду? Навіщо бути змученими? Навіщо жити в провинні? Навіщо принижувати себе? Навіщо бути відкритими для синдромів емоційних проблем, таємно чи ні? Навіщо витріщатись на хрест і нічого не робити, коли величний той, хто є, сказав: «Я поблагословлю тебе»? Авраам впав на своє обличчя в поразці, відступництві, і величний той, хто є, сказав: «Я поблагословлю тебе, підіймися і почни ходити». Авраам був таким благословенним. Він був змінений, щойно змінилося його ім'я.
Після того, як народилося обіцяне дитя, він міг привести Ісака на жертівник, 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 не сумніваючись у Бозі в будь-якій сфері. Він не мав занепокоєння, він не був самотнім. Він міг привести свого Ісака на жертівник на горі Морія, піднятись і довіряти Божому Слову. Тому, що той, хто є, сказав: «Я дам тобі обіцяне дитя, і Месія буде народжений від його насіння». Месія, від його насіння. Це була обіцянка від Бога. Тож Авраам знав, що навіть якщо він вб'є Ісака, Бог його оживить. Не будьте жертвами обставин через зацикленість на собі. Не будьте у полоні наслідків невизначених проблем через незнання. Не поступайтеся відчаю та депресії через самотність. Ходіть, піднімайтеся і будьте Божим чоловіком. Будьте Божою жінкою. Ходіть перед Богом. Висновок. Чи Бог колись кого підводив? Відповідь – ні. Чи Він колись полишав віруючого? Це неможливо. Євреїв 13:5. Чи Ісус Христос колись відмовлявся від якоїсь зі своєї обіцянок? Ні, не відмовлявся. Його обіцянки – це так і амінь. 2 Коринтян 1:20. Ходіть перед Богом, розправте плечі і ходіть. Не живіть у гнітючій приреченості жалю до себе. Якщо ви самотні навіть поряд з тим, хто занепокоює, то, можливо, ви потребуєте того, щоб дозволити йому оновити ваші взаємини. В ту мить, коли ви дозволите йому бути вам рідним, ви не будете самотні. Ви практикуєте пристрасність Бога і ви довіряєте Богові. Коли Він просить вас поступитись вашим Ісаком, поступіться своїм Ісаком і будьте благословенні. Чим би не був Ісак, поступіться цим. Петро не хотів поступатись Ісусом через те, що він був емоційно прив'язаним до нього. Багато людей мають емоційні прив'язаності та називають це любов'ю, або мають сентиментальні взаємини і називають їх духовними. Вони довіряють і залежать від людини або обставин. І коли Бог, як Він завжди робитиме, забирає ту людину або забирає обставини, на які вони спиралися, ці люди входять у космічну самотність. Вони мають підкоритися безумовним «Я зроблю» величного того, хто є. «Я ніколи не покину і не відступлюся від тебе. Я піду з тобою до краю світу. Я дам тобі сили, заспокойся і знай, що я Бог». Отче, ти послужив своєю любов'ю і благодаттю через це послання. Щойно ми зважаємо на те, що відбулося на Христі, що наші гріхи зробили з Твоїм Сином. Ми молимося, щоб ми побачили Твою любов, Твою благодать і Твою милість, і прийняли це послання в своїх серцях. В часи, коли стільки людей поруйновано космічною самотністю, використовуй нас, щоб ми могли нести до них світло славної Євангелії. Ми просимо це у драгоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякуємо, пані Люда. Можу спочатку почати. З другого розділу. Ну, я записав те, що ви читали. Видно, через те, що нам тяжко самим стартанути, Бог нам отаке от влаштував, щоб ми таки прочитали ці дорогоцінні штуки. Хто не знає, де решта, то решта знаходиться на скарб.pp.ua. Ви бачите це на екрані. Буклет. Ну, не ті, хто в зумі, а ті, хто в записі. Космічна самотність називається. Дочитайте собі і перечитайте. Коли я тоді буклетами займалася, я робила технічні переклади, я гуглом перекладала, там вичитувала вірші, що звірялася, все таке. От. І
ці слова, які є оці по віршах, коли відкриваєш Біблію, ага, ось так і ось так, а потім ось так. І це так цікаво, я бігла до Лєни там в іншу кімнату, слухай, а дивись, а ось це, а ти бачила, що воно от таке? Лєна каже, ага. Я поверталася, а потім ще щось. Тобто воно, коли ти читаєш, е, і це захоплює тебе, це дуже цікаво, і Бог тобі відкривається. Це класно. Не бійтеся читати. Щось там відбувається. Ну, бачите, це Бог затримав, щоб ми почитали з вами. Послухали буклет, який пані Люда нам прочитала по благодаті. Our last class on how to counsel yourself. I would like to hear from you about some of you about your comments. Давайте почнемо з коментарів і запитань стосовно останнього заняття. Хто буде перший? And we don't need to rush, but maybe just make a few points about how we counsel ourselves. Albina, I would love to hear from you too, because I know you do a lot of counseling. Ми кілька згадаємо. Не треба там поспішати. Кілька пунктів назвіть з того, як радити самому собі. І Альбіна, може, додасть, бо вона багато в порадництві задіяна. Тоді я послухаю пастора. Okay. No, Albina, can maybe just share a little bit about how counseling goes with people that are just kind of in a place of trauma? Maybe talk a little bit about, I know that you talk with people about that. Могла би трошки поділитись тим, як там консультування людей, які травматичні пережили речі. Я, знаєте, задіяна в це. Ну, я так сильно не рвуся консультувати цих людей. Це просто, якщо людина, так стається, що ця людина опиняється поруч, ну, в залежності від того, який травматичний досвід мала людина. Але коли ти вислуховуєш людину, просто дозволяєш їй виговоритись і приймаєш те, що з нею відбувалося, і не жахаєшся, і можеш просто якось, я не знаю, просто завжди в такій ситуації молишся, щоб Бог дав тобі не те, що навіть правильні слова, а просто от відчути його любов до цієї людини. І коли ти відчуваєш цю любов до цієї людини, ти якось можеш чи одним словом, чи доторком, чи сльозами, тому що часом навіть коли ти слухаєш, то тебе це може дуже сильно вражати, або ти можеш якісь ідеї отримати, як допомогти цій людині. І просто, не знаю, це дуже так, я не рвуся консультувати, якщо чесно. Але коли такі ситуації є, то я максимально залежна від Бога, максимально. Тому що хоч є якийсь досвід, але, не знаю, це все дуже завжди по-новому і дуже обережно, і хочеш якби, максимально в цей час проявити людині саме те, що Бог думає, відчуває, тому тут так немає якихось шаблонів, чесно. Yeah, Albina, don't you think we do a lot of listening first? Тобі не здається, що ми багато слухаємо, по-перше? Це найбільше, тому що людина має... я, по-перше, сама мала такий травматичний досвід, ви знаєте. І для мене дуже великою потребою було просто, щоб люди мене слухали, люди, яким я довіряю, щоб вони мене слухали і, якби, не те, що співчували, а співпереживали зі мною. Тобто, щоб вони навіть часом не хотілося, щоб вони щось говорили, а часом хотілося, щоб вони говорили. Тому тут так дуже,
дуже індивідуально. Але людина, яка травмована, це, я думаю, що це є зцілення. Власне, коли людина не хоче говорити, оце є проблема. А от коли людина говорить, то це вже процес зцілення. І якщо вона в твоїй присутності виговорюється, то це, ну, це якби можливість в твоїй присутності отримати зцілення. Ну, Yeah. Yeah, I think that when people, because my goal for this class, for every one of you, is that you would know, number one, how to counsel yourself. Моя мета для цього заняття для кожного з вас, по-перше, щоб ви знали, як радити самому собі. And then secondly, how to counsel others in І Ukraine. друге, як радити іншим в Україні. And I think right now is an incredible need right now for people to be Зараз, counseled. я думаю, величезна потреба у людей, щоб вони мали порадників. A lot of people are wondering, why would God let this happen when we prayed for Ukraine? Чимало людей просто не розуміють, навіщо Бог дозволив це статися в Україні. And so I think it's important that, you know, we would have these answers for ourselves first, and then also answers for other people. І я думаю, що це важливо, щоб ми мали ці відповіді, по-перше, для себе, а потім для інших людей. Right? Так. That's very important. Albina, can you give us an example of a conversation that you had, maybe in the past 2 years, where you feel like you were able to talk with someone and you were able to, maybe you were challenged about the conversation, and then how you successfully walked them through? Ти могла б, Альбіна, поділитися якимось досвідом, якоїсь порадництва, яке ти мала, і яке було для тебе викликом, і після того ти це здолала, і ви пройшли через це? Ну, я не знаю, чи ми через це ще пройшли, але, знаєте, є, наприклад, такі ситуації, коли, ну, і це в нас в церкві, є дружина, яка вже не має 3 місяці контакту зі своїм чоловіком. І, ну, що це означає? Він мертвий, він в полоні, ти не знаєш, чи, ну, і це є дуже травматичний досвід, тому що навіть якесь визначення, воно було б легшим для людини. То вже навіть 4 чи 5 місяців. Right. Ось, і, ну, і якби ми в церкві завжди говоримо, що, ну, ми молимося, ми віримо. Right. Але якось я розуміла, що я мушу, ну, просто поговорити з нею, поспілкуватися і почути її. І кожна жінка, яка знаходиться, який чоловік на війні, ну, це дуже близько до нервового зриву, знаєте. І от, ну, наша Надічка, коли, наприклад, Юра на війні, це дуже страшно. Ти живеш і ти не можеш спати нормально, тобі сняться кошмари, і кожен день це може будь-що статися. Тому ось, і ми говорили з тією жінкою з нашої церкви, і просто, слава Богу, коли людина є віруюча, і ти все рівно можеш мати надію на Бога, і все рівно надіятися і триматися за нього. Важче говорити з людиною, яка не віруюча. І от коли прийшло таке випробування, я так думаю, знаєте, що от ми дуже щасливі і в тому, що Бог в нас багато вклав ще до війни, і в нас є оця основа, на якій ми будували. Якби, знаєте, є важкий день, а ми є до нього готові. А якщо в тебе є важкий день, а ти взагалі, ну, не вкладав в свою основу, не знаєш слова, не знаєш благодаті, не знаєш Божої любові, то тобі взагалі це просто, це як той будинок на піску. Все валиться, все сипеться, несправедливість, жах. І просто, коли ти говориш з віруючою людиною, яка має
основу в Бозі, то тобі, звичайно, легше її відновити, і легше її підтримати, і легше дивитися, ну, в небеса і триматися за надію. Ну, якби важче з людьми, які не знають Бога реально. Yeah. Тому, ну, Yeah. Well, yeah, we don't know. I mean, when we counsel people, and I do a lot of counseling now. Actually, this is my office where I'm counseling. I'm doing a lot of counseling, and not just with relationships, but with individuals. Я проваджу багато порадництва. Я зараз, до речі, в офісі, в якому я це роблю. Ви мене тут бачите. І не тільки там з групами, але й з окремими особами. And one of the first things that I want to do is there's a few messages that are very foundational for counseling. Є кілька тем, які дуже фундаментальні для порадництва. I talked to one couple, and they were young, Я говорив з молодою парою. and they didn't have any hope. І в них не було ніякої надії. And this is one of the first things that we lose when we have trauma. І коли в нас трапляється травма, це перше, що ми втрачаємо. Hope, Надію. you know? Like the woman that doesn't know where her husband is, right? Як це жінка, яка не знає, що з її чоловіком. You know, where's her hope, right? Де надія? And so that's the first thing that we have to understand. And this is also, we need to counsel ourselves for this too, because everyone on this call has been through some kind of trauma. І це нам треба зрозуміти в першу чергу і для себе самих, тому що кожен з присутніх в житті зазнав якоїсь травми. You know, some kind of betrayal or some kind of pain or some kind of hurt. Якоїсь зради, якогось болю. Okay. So first of all, we need to understand that there's hope, and we need someone to speak to us hope. І нам Так. потрібно зрозуміти, по-перше, що надія є, і треба, щоб хтось цю надію до нас проговорив. That our hope really is that, like Abraham had, that when there was no hope, he had hope from God. He had a promise from God. Як Авраам, коли немає надії, він отримав надію від Бога в обітниці Божій. And so every day, Ukrainians turn on the TV. І щодня українці, вмикаючи телевізор, And they see images and hopeless circumstances. вони бачать картини безнадійних обставин. Or maybe in your personal life, you just don't see certain things happening. Або, може, в особистому житті ви бачите, що щось не стається. Hey, Pastor Ramon. Привіт, Пастор Роман. And it's easy for us to look at things that, you know, maybe this never happens in my life. Maybe I don't get this prayer answered in my life. Right? Може, це ніколи не сталося, а щось в моєму житті, і відповідь на цю молитву ніколи не прийшла. You know, and we can lose our hope. І ми можемо втратити свою надію на це. And when we lose hope, we enter into despair. Втрачаючи надію, ми входимо у відчай. And when we enter into despair, we enter into anxiety and depression. А з відчаю ми переходимо до неспокою і до депресії. And I think Albina said something important. Альбіна сказала щось дуже важливе. Like we say to see, hey, I'm praying for you, and you know. Як ми кажемо, я молю, і ми молимося за тебе. But I think what is and that's important, and that helps people. But I think also another strategy is. І це важливо, це допомагає людям, але ще інша стратегія, яка існує. Is that we would listen to them. Це те, що ми слухаємо їх. That we would talk with them. І говоримо з ними. And what does that look like? Well, first of all, you know, we sit down with somebody that maybe doesn't know us. І як це виглядає? Ми сідаємо з кимось, з незнайомцем, можливо. You know, and
first of all, and these are some important points for counseling. І це важливі пункти для порадництва. Our message is hope, and our message is the gospel, the finished work. Ми сповіщаємо їм надію, передаємо надію і передаємо їм Євангелію, благовістя. And everything doesn't happen in one session. І все зараз за одну зустріч не вийде And сповістити. it can take a long time. Це може зайняти довгий час. So don't try to do everything in 1 hour. Тому не пробуйте все за годину все це втулити. And so let's talk about how we look at the plan of God's healing in our personal life and the plan of God of healing in somebody else's life. Давайте поговоримо про те, як виглядає Божий план зцілення в нашому житті, і тоді ми зрозуміємо, як це робиться в чиємусь. And so it's very important that number one, Дуже важливо, по-перше, that we establish a relationship with the person. щоб ми встановлювали особисті взаємини з людиною. Because you can't just sit down like a doctor and just examine somebody's injury and then fix that. Ви не можете сісти просто як лікар і досліджувати, вивчати чиїсь ушкодження і лікувати їх. Because when someone is struggling with anxiety and fear, Бо коли хтось бореться із неспокоєм і страхом, when someone is struggling with memories and trauma, коли хтось бореться із травматичними спогадами, they don't trust a lot of people. а вони не дуже довіряють людям. And they want to, Вони хотіли би, but they can't. але не можуть. But maybe somebody they trusted or that they loved or that they thought very highly of in some way broke their trust. Бо, може, хтось, кому вони довіряли і був близький, а він цю довіру в них зруйнував. So what has to happen first is what we call, that's the TBRI, it's the trust-based relationship intervention. Спочатку має відбутися Trust-based relationship. введення взаємин, основаних на довірі. That means that before you want to fix anything and before you want to do anything with someone, you first need to establish a relationship of trust. Перед тим, як ви будь-що скажете, чи будете робити, зробите щось, треба встановити взаємовідносини довіри. До речі, where Olga is sitting, I remember sitting there. До речі, там, де Ольга сидить, я сам там сидів, я пам'ятаю це місце. And I ate a bowl of pelmeni. І їв миску пельменів. So now I'm hungry. Голод проснувся. Before we can speak to somebody, they need to trust us. Перед тим, як ми зможемо до когось говорити щось, треба, щоб вони почали довіряти нам. And make sure that you are a safe person. І переконатися, що ви безпечна людина для них. And that means no judgment. Це означає ніякого засудження. No criticism. Ніякої критики. And I think, men, this is what we wrestle with. І чоловіки мають проблеми з цим, борються з цим. We want to fix everything with our rational mind, logic. Нам хочеться все поладнати раціональним розумом і логікою. And so, like, if you're trying to counsel your wife, коли ми намагаємося консультувати свою дружину. Pastor Andre, you sound like you're going to go to sleep. No, I'm just... Are you sick? Or are you okay? No, I thought you said that we have to have a wife when we counsel. So I was wondering what I heard. Okay. Can you hear me okay? Should I talk louder? Yes, I hear okay. That's okay. And so, yeah, you don't have to have a wife to counsel somebody. Okay. Yeah, and so,
people need they need to know that you heard them. Людям треба бути певними, що ви чуєте їх. And that you understand what they said. І розумієте, що вони кажуть. And that you validate that you speak truth. І що ви підтримуєте це, співчуваєте їм. And even if it's a wrong emotion, maybe they're thinking wrong, right? Навіть якщо це неправильні почуття, може вони неправильно думають. You still have to acknowledge that. А ви все рівно їх підтримуєте. How many times have we been thinking wrong with God? Скільки разів ми самі думали в неправильний спосіб з Богом? And we complain to God, right? Нарікали до Бога. And then God listens to us. А Бог нас слухав. And then he comforts us. І потішав нас. So this is a counseling session that we have to understand that when we're counseling someone, the first thing we need to understand is that God hears them. І перша річ, коли ми маємо таке порадництво, таку зустріч, нам треба зрозуміти, що Бог слухає їх. That God hears you. І чує вас. When someone tells you something that disturbs you or you understand that's a wrong emotion. Maybe someone that's very close to you, they say something to you that's a wrong emotion. Навіть коли хтось каже вам щось, що неправильно, і воно вас хвилює, що воно неправильно. Instead of saying, well, that's wrong. Замість того, щоб сказати, слухай, так неправильно. Bible says this. Я краще сказати. No. The conversation's like, what you said is wrong, and this is what the Bible says. Right? Ми схильні сказати так, що те, що ти кажеш, воно неправильно. Біблія про це говорить інакше, ось так. If we don't have a relationship with them first, якщо в нас є взаємини з людиною спочатку, then they're going to be able to receive what we have to say. То вони, можливо, зможуть сприйняти те, що ми кажемо. But if I say something to someone, але якщо я комусь щось скажу, and there's no capacity to receive what I have to say, а вони не можуть сприйняти моїх слів, просто прийняти then їх there's not going to be any capacity to receive it. Немає здатності в них прийняти це. You could be saying something, you could be telling them the answer to their problems. Ви можете їм в лоб казати відповідь на їхню проблему, and they can't receive it because they don't have the capacity. а вони не можуть це прийняти, бо здатності в них немає прийняти це. So Pastor Stevens used to teach. І пастор Стівенс навчався так. He said all communication is based on capacity. Вся комунікація має ґрунтуватися на здатності. Like for example, Jesus said to his disciples. Як, наприклад, Ісус сказав своїм учням. I have many things to say to you. Я маю багато чого сказати вам. But you can't bear it right now. Але зараз ви вмістити не зможете. And so he had to wait. І йому треба було чекати. What creates capacity? Що створює здатності? Albina was referring to it earlier. Альбіна раніше пригадувала це. Is that not only first getting them to trust you. Перше, щоб довіряли вам. Also that you would listen. А друге, також важливо, щоб ви слухали. Because if somebody knows that they can talk to you and that you're going to listen. Бо якщо хтось знає, що він буде говорити, а ви будете слухати, you'll have compassion, що ви матимете співчуття. От. When they feel that they have been heard and seen, коли вони відчувають, що їх чують і їх бачать, then they're going to trust you more. Вони будуть довіряти вам ще більше. I think that, in the 70s and the 80s, I think, there was kind of a philosophy of like emotions were a bad thing, right? В 70-х, 80-х роках була така філософія, яка стверджувала, що емоції – це погано. Like after World War II, like life is tough and you can't be emotional. Після Другої світової війни життя непросте і не варто бути емоційним. Emotions are just going to be a signature, a symptom of something that's deeper that's happening inside of you.
Але емоції – це ознака чогось глибшого, глибших процесів, які відбуваються у вас. And so emotions, whether they're right or wrong, they're just kind of telling us what's happening inside of a person. Емоції, правильні чи неправильні, вони підказують нам, що відбувається всередині в людині. So, for example, somebody comes to you and they're very emotional about something. Хтось дуже емоційно про щось говорить, розповідає вам. And it might sound very critical. It may sound very unpleasant to hear. Maybe it sounds like they're criticizing you. Воно може звучати дуже критично і неприємно звучати для ваших вух. But when you listen Але коли ви слухаєте and you pray as you're listening, і молитесь, коли під час слухання, what you're trying to do is really get God's heart for that person. що ви робите насправді? Ви намагаєтесь отримати Боже серце в стосунку до цієї людини. Because people are like an onion. Бо люди, вони схожі на цибулину. You know, you peel back one, they're layers. Є шари на людині, You нашаровані. know, layers. And when you Шари. peel back a layer, Ви знімаєте один шар, there's something else there. там ще щось під ним, інший And then шар, there's something else а there. потім ще один шар. And something that you don't know. Щось, чого ви не знаєте. And then as they trust you, І коли вони довірятимуть вам, you know, you eventually through time you're going to get to the core problem that they are wrestling with, the core problem. врешті-решт, з плином часу, ви доберетесь до серцевини проблеми. I counseled somebody today, Сьогодні я мав порадництво з кимось. and I was talking with them, and as they were opening up and they were, you know, sharing of these different layers of problems that they're having. І ми розмовляли і розбирались крізь ці шари проблеми. That we discovered that their problem with bulimia was caused by rejection. І докопались до того, що проблема з булімією, вона почалася із відкинення. Like, you know, and every time they experienced separation from somebody, Людина присвідчила відділення від когось. every time that happens, Щоразу, як це ставалося, they their whatever problem they had, in this case bulimia, just became worse and worse and worse. щоразу, як це ставалось, булімія погіршувалась і погіршувалась. And so do we condemn that person? Ми не засуджуємо цю людину. We don't, because Jesus paid for that sin. Бо Христос заплатив за цей гріх. Nor we don't embarrass them. І не соромимо людину. We don't chastise them. We don't tell them, well, I don't have that problem. Не картаємо людину і не кажемо, в мене нема такої проблеми. You know why people sin? Знаєте, чому люди грішать? Because they go to that because there's no root answer for the deeper problem. Тому що немає відповіді на глибше питання, глибшу проблему. And the deeper problem is that there is something there that they need to understand that God forgives them and that God loves them for. Глибша проблема в тому, що там щось є, про що вони не знають, і їм слід зрозуміти, що Бог це пробачив. Most of the time, і забув. Переважно we don't even know what our problem is. Ми навіть не знаємо, в чим наша проблема. You can be a pastor Можете бути пастором and you have a problem with something, і мати проблему з чимось. and maybe you don't even know why. І навіть не знати, чому і звідки. And that's why we need the counsel, godly counsel. Ось чому нам потрібне побожне порадництво. We need to have someone to talk to that was a spiritual person. Треба, щоб була духовна людина, з якою можна було поспілкуватися про це. And that's why I think what Albina and Pastor Roman do with these teachers and these kids. Це робить Альбіна і пастор Роман з дітьми. It's very important Це дуже важливо. that
that someone is speaking to them about the deeper problem. The deeper problem is not, sin. The deeper problem is that people don't know the unconditional love of God. Глибша проблема – це не гріх. Глибша проблема в тому, що люди не знають Божої безумовної любові. So Jesus died on the cross, Ісус помер на хресті, judged all the sins of the world. поніс всі гріхи світу. So that topic Ця тема, could be taken out of the picture. вона забрана з картини, її немає. And so now we can talk about the real problem. And now we can talk about the real problem. І тоді можна говорити про справжню проблему. And what's the real problem? Яка справжня проблема? Adam and Eve are hiding in the bushes because they feel separated from God. Адам з Євою заховалися в кущах, коли були відділені від Бога. And that's the problem. І це проблема. It's not the apple. It's not the blame of Adam against Eve. Це не плід з дерева, це не звинувачення Адама, як Адам звинувачував Єву. Проблема The problem is not you falling in the same sin over and over and over. Проблема не в тому, що ви впадаєте в один той самий гріх знову і знову і знову. Problem is that, that layer has to be peeled off. Проблема в тому, що шари треба розкрити. In an environment of love and grace. В атмосфері, в середовищі любові і благодаті. That's safe. В безпеці. And that the Lord can love on you. Щоб Господь міг любити вас. So here's what happened. Look at Adam and Eve, okay, for example. Let's use a case. Here's an example. Right? Ось приклад. Гляньмо на Адама з Євою. God said, don't eat of the tree. All right. Бог сказав, не їжте з дерева. We could say today, don't do that, don't do this. Ми кажемо сьогодні, не роби того, не роби того. Don't do this. And we do, and God says that so that we would not be destroyed by sin, right? Бог це сказав для того, щоб нас гріх не поруйнував, так? But if we do it, Але якщо ми зробимо, що станеться? then our eyes are opened. А наші очі відкриються. And what are they open to? До чого вони відкриються? Well, actually, they're closed. They were open before, but then now they're closed. Ну, взагалі-то вони закрилися, а не відкрились. Були відкриті, а тепер закрились. Before they were open to God and His grace and His love and just not knowing certain things. Right? До цього вони були відкриті на Бога, на любов, на благодать, і певних речей вони просто не знали. But then they're deceived. Потім вони Deception. були обмануті, сталося зведення. And we understand the process of temptation. I don't want to talk about it now, but Ми when розуміємо we sin, процес спокуси зараз не будемо розбирати, але коли ми грішимо, our eyes are open to something that they weren't open to before. наші очі відкриваються на щось, на що вони раніше не були What is відкриті. that? What are they open to? На що вони відкриваються? I mean, Satan said to them, God knows that if you eat of this tree, your eyes will be open and you'll be as gods, judging good and evil. А Сатана сказав їм, Бог знає, що коли ви з'їсте з цього дерева, то ваші очі відкриються, ви станете як боги, знаючи добро і зло. Yeah, and that happened. Their eyes were open. Так сталося, очі відкрились. But what were they open to? На що? Nakedness, На наготу, exposure, на викриття, shame, на сором, and not being in a safe place. на перебування в небезпечному місці. Like when a person sins or when someone sins against them. There's two things here, guys. We talked about this last week. Come again? Yeah, so there's two things we talked about last week. When you sin or when someone sins against you. Ми минулого тижня говорили, коли хтось грішить, є дві речі, які стаються. Коли хтось грішить проти вас, або ви грішите проти когось. The problem is the same. You have to know what to do with that sin. Проблема та сама. Треба розуміти, що робити з цим гріхом. I think we talk a lot about in greater grace, what do we do with our sin? I think we know that. В більшій благодаті, в теології більшої благодаті навчаємо дуже багато, що ми робимо з власним гріхом. But what happens if someone sins against you? Але що зробити, коли хтось грішить проти вас? When you're in a place of, when you're not in a safe place, when you are in a place where
you were not protected or you were not safe. Коли ви в місці, там, де нема повної безпеки, де ви не є повністю What захищені, happens to that? що тоді робити? Well, we have to know what to do with that. Нам треба знати, що з цим робити. Ukraine is experiencing this on a national level. Україна пересвідчується в національному масштабі зараз. Where they were attacked. Вона атакована. And many people died. І багато людей вже померло, загинуло. So every Ukrainian is struggling with this. І кожен українець переживає це. And so whenever sin is in the picture, we feel exposed, we don't feel safe. І ми, коли гріх є на картині, ми почуваємося розкритими і не в безпеці. I mean, every day you walk down the street and you're wondering if a missile's going to hit you, right? Ви виходите на вулицю і думаєте, чи ракета прилетить, чи ні. You know, I mean, I can't imagine that emotion. Мені важко уявити ці емоції. And so that's what happened to Adam and Eve. They sinned, right? Так сталося з Адамом і з Євою, вони згрішили. And then they didn't feel safe anymore. І вже більше в безпеці не почувалися. So they hid in the bushes. І вони заховалися в кущі. And that's what we do when we don't feel safe. Оце ми робимо, коли ми не почуваємося в безпеці. Hide. Ховаємося. So when we're counseling someone, the first thing we want to do is just really understand, create an environment of grace and love, right? Отож, перша річ, яку ми в порадництві робимо, ми забезпечуємо середовище любові і благодаті. Whatever they say, they're not going to be judged or rejected, right? Щоб люди не почувалися засудженими або відкинутими. And they may say something that's not true. Що би вони не сказали, вони можуть сказати щось, що не є правдою. We first of all they need to understand that they're in an environment of love and grace. Їм слід зрозуміти, ми маємо донести до них, що вони в середовищі любові і What happens? благодаті. God comes into the garden, Adam and Eve are hiding. Бог приходить в сад, і Адам з Євою ховається. Why did they cover themselves with leaves? Чого вони покрилися листям? Because they were not ashamed only of God. Бо вони соромились не тільки Бога. They were ashamed of each other. Вони соромились одне одного. They understood that the love between them is no longer unconditional love like they had before sin. А вони зрозуміли, що любов між ними більше не така безумовна, як була до гріха. You know, like I can only imagine. I mean, Eve causes Adam to sin, right? Можна тільки уявляти, як Єва приводить Адама до гріха. Right. So she eats the fruit, right? Їсть цей плід, But she doesn't discover her nakedness yet. але вона ще не побачила, що вона гола. She didn't understand her shame yet. Вона ще не зрозуміла сорому. But when she gave it to Adam, Дала це Адамові. Adam ate the fruit. Адам з'їв. And it says when they both saw that they were naked. What happened there? І написано, що вони обоє побачили, що вони голі. Що сталося? My theory is this, right? Моя теорія така. That Eve gave the apple to Adam, Adam ate it, and he said to Eve, Єва дала плід Адамові, а він сказав Єві. what have you done? Що ти зробила? You have caused this problem. Ти створила цю проблему. Eve, you have created, like, you have sinned, Eve. Ти згрішила, Єва. Eve, you have destroyed us. Ти зруйнувала нас. Eve, you have brought sin into the garden. Ти внесла гріх в сад. Yeah. And then what does Adam do? He starts accusing Eve. He starts speaking to Eve about. Він почав звинувачувати Єву і говорити всі ці речі. You know, and I'm sure that this is how it happens, right? Я впевнений, що так воно сталося. And Eve starts feeling like, okay, she starts feeling the guilt, right? І Єва почала пересвідчувати вину. And because what did Adam say to God? А що Адам сказав Богові? I mean, what was Adam's case? What was Adam's statement? Adam said, "The woman you gave me caused me to eat this fruit."
До Бога з претензією, жінка, яку ти дав мені, вона принесла цей плід. You know, that was Adam's his strategy Це була стратегія розмови Адама з Богом because he sinned. через гріх. And so when Adam accuses Eve, Адам звинувачує Єву, you know, Eve feels the guilt. Єва почуває вину, She feels guilty. She feels the shame. вона пересвідчує сором, She doesn't feel like Adam is safe anymore, that he loves her. вона не почувається безпечно з Адамом, що він її любить далі. Feels exposed. Вона почувається розкритою. She experiences all of the symptoms of rejection. Пересвідчує всі симптоми відкинення. And so what does she do? She covers herself. І що вона робить? Ховається, покриває себе. And so we need to understand this, that if we don't create an environment of understanding, love, and prayer, Нам треба збагнути, що якщо ми не створимо середовище любові, молитви і благодаті, then what's going to happen is станеться наступне. everybody's going to cover up. They're going to cover themselves. Всі будуть закриватися і ховатися. That's why it's important in a church. І це важливо в церкві. We have an environment of communication. Мати середовище спілкування. And communication in the proper way. There's a proper way to communicate. Спілкування в правильний спосіб. Є правильний спосіб спілкування. If somebody is struggling or having trouble, Якщо хтось бореться з чимось, має проблеми з чимось, they need to be able to talk to somebody. і в них має бути можливість з кимось поговорити. They need to know I have a relationship Вони in the church повинні знати, в мене є взаємини в церкві. that I can talk to, and they can pray with me, and they can give me spiritual counsel. І я можу поговорити з людьми, і вони послухають мене, дадуть духовну пораду мені. Now, I want to make this condition here. Я хочу тут умову одну внести. Is that you don't talk to somebody for counsel. You're not going to get good counsel from someone who is destroying you. Ви не отримаєте хорошої поради від того, хто руйнує вас. You're not going to get good counsel from someone who's not spiritual. А не отримаєте хорошої поради від того, хто не духовний. You're not going to be able to open your heart and your mind to someone who does not care for your soul. Не зможете відкрити свій розум і серце комусь, кому That's байдуже до вашої душі. That's why you want to have a spiritual counselor. You want to have someone that's spiritual. Ось чому важливо, щоб ви мали духовного порадника. That's number one. We need to be spiritual counselors, not just psychological counselors. І це номер один. Ми маємо бути духовними порадниками, а не просто психологічними And so порадниками. Adam and Eve, they were ashamed of each other. Отже, Адам з Євою соромились одне одного. And this destroys a relationship. І це руйнувало взаємини. It's, the beauty of a godly relationship, І friendship, краса побожних взаємин або дружби, or marriage шлюбу, is that if one person fails, це коли down, одна людина падає, the other one doesn't attack them, інша людина не нападає на неї, but they pick them up. але піднімає її. That's Galatians chapter 6. Це Галатів 6 розділ. And this is the problem that we see today in churches and in marriages and in friendships. І це проблема, яку ми бачимо сьогодні в церквах, в шлюбах, в сім'ях. That there's not an environment where someone feels like they are safe and they can communicate something. Там немає більше середовища, де люди почуваються в безпеці і що можуть говорити про що завгодно. Like, you know what I'm saying? Like, that's Matthew 18, right? Go to somebody. Матвія 18, підіть до когось. And if we can't do that because we don't know if it's a safe place to have a conversation. І якщо ви не можете цього зробити, бо не знаєте, чи безпечно це, then that needs to be resolved. то треба якось це вирішити.
okay, maybe we're talking to somebody who has lost a loved one in the war. Може, ми розмовляємо з кимось, в кого загинула людина, яку вона любила на війні. Maybe we need to talk to somebody. Maybe somebody has been injured or someone has been betrayed in some way. Може, хтось був зранений чи зраджений в якийсь спосіб. We need to be spiritual counselors with people. Ми мусимо бути духовними порадниками для людей. I really enjoy our pastors in Ukraine. I think we have great pastors. Мені подобаються наші пастори в Україні. Я думаю, у нас класні пастори. I know Pastor Andre and Olga. Я знаю пастора Андрія, Ольгу. I think that you could go and talk to Pastor Roman or Albina and tell them anything. Я певен, що ви можете прийти до пастора Романа і Альбіни і розказати їм що завгодно. And you're going to get love from them. І ви отримаєте любов від них. Yeah. Pastor Roman is like, Mr. No stress about anything. Пастор Роман, він такий, як безстресовий повністю. Look at him laying there. That's just Гляньте на нього. that picture there. It just wants me. I just want to tell him all my problems. Він виглядає так, що хочеться йому всі свої проблеми виказати. Pastor Roman, if you ever have your beard white, if it ever turns white, Пастор Роман, коли борода побіліє, you're going to look like Santa Claus. ти будеш Санта-Клаусом виглядатимеш. What's that? Що сказав? Він її підкрашує, вона в нього вже побіліла. Кидає. And so the first point, so Adam and Eve, they're hiding in the garden. They're ashamed of each other, right? Адам з Євою They're hiding in the garden. They're hiding in the bushes. ховалися в саду, ховалися в кущах. And they don't see each other anymore as a safe place, right? І більше не сприймали одне одного як безпечно, так? Adam is accusing Eve. Адам звинувачував Єву. And Eve says, Adam, I was lonely. I was at the tree by myself. Where were you, right? А Єва казала, де ти був, я сама мала з тим справлятися всім. Like I was lonely. Я була покинута, самотня. I didn't get attention from you. Ти мені уваги не приділяв. You didn't listen to me. You don't understand me, Adam. Ти мене не слухаєш, ти мене не розумієш, Адам. And you don't love me, Adam. And so I went to the tree and I talked to the snake. Ти мене не любиш. Я пішла до дерева і говорила зі змією. Adam has his strategy and Eve has her strategy, and it's like this. Адама своя стратегія, в Єви своя, і воно так. But now both parties are kind of ashamed of each other. They don't talk to each other. They don't say anything. Потім вони соромляться один одного, вони не балакають між собою, вже нормальних взаємин нема, вони захищаються тільки. And what happens? І що стається? Why do we cover up? Because we feel criticized. Чого ми ховаємося і захищаємося? Бо нас критикують. So there's four things I want to say. Number one. Є 4 речі, які я хочу тут сказати. Перше. When there's not an environment of love and grace. Коли нема середовища любові і благодаті. Like we see in the Galatian church. Як в Галатській церкві. There's criticism. Є критицизм. Okay, it's the first thing that happens. Criticism. Перша річ – це критицизм. When someone criticizes you. Коли хтось критикує вас. Or you feel criticized. Або ви почуваєтесь критикованими. Because of your behavior. Через свою поведінку. Then what's the first thing we do? Що перше ми робимо? We hide. Ми ховаємося. We put up leaves, we put up walls. Ми в листя, в стіни зводимо. Criticism hurts. Right? Тому що критика ранить. Right. Well, the Bible tells us in Hebrews chapter 4. І Біблія каже нам в Євреїв 4 розділ.
That the Bible criticizes us, the Word of God criticizes us. Що Біблія критикує нас, Боже Слово нас But it doesn't критикує, criticize our behavior, але не нашу поведінку, but the Word criticizes our thoughts, але наші думки. right? So that's different. І це інше. Jesus could read people's minds, right? Ісус міг читати думки людей. And he could criticize their thoughts. І міг критикувати їхні думки. Jesus didn't criticize people's behavior first, he criticized their thoughts. Ісус в першу чергу критикував не поведінку людей, а їхні думки, мислення. And so Adam and Eve, they criticized each other's behavior, right? І Адам з Євою критикували поведінку одне одного. You know, and what do we do when someone criticizes us? Що ми робимо, коли нас критикують? We always tell people the reason why we did it. This is why I did that. Ми завжди пояснюємо людям причину, чому ми це зробили. Ось чому я це We want зробив. people to understand our thoughts. We want people to Бо ми understand our reasons. хочемо, щоб люди зрозуміли наші думки, наші I did причини. this because. Я зробив це, тому що. And so this is important because, like, you know, when someone criticizes you, they criticize your behavior. І Right, or your це words. важливо, бо хтось, критикуючи вас, критикує вашу поведінку. And what is our response? І наш відгук It's self-defense. – самозахист. We defend ourselves. Ми захищаємося. Because when you talk about somebody's behavior, that hurts, right? Бо коли обговорюють чиюсь поведінку, це ранить. So what did God do, right? А що Бог зробив? He comes into the garden. Він входить в сад. What does God not say? Чого Бог не сказав? This is important to understand in counseling. І це дуже важливо зрозуміти для порадництва. What does God not say? Чого Бог не сказав? He doesn't say, why did you do that? Він не сказав, чого ти це зробив. He doesn't say that. Він не сказав це. Adam and Eve, why did you do that? Навіщо ви це зробили? Чому ви це зробили? You know, when we sin or when we have trauma or someone sinned against us, right? Коли ми грішимо, коли у нас травма, коли щось When someone сталося, sins against us, хтось грішить проти нас. God, you know, the first thing that we don't go into, like if you're sitting and you're talking to two people, Коли сидите, говорите з людиною, одна згрішила, yeah, and they tell it like one party says, well, he sinned. вони тицяють один в одного. Ти згрішив, і ти згрішив. The counselor doesn't say, well, whose fault is this? Let's find out whose fault is it. А Why did you порадник do не that? каже, давайте розберемося, чия це провина і навіщо ти це Ukraine зробив. was attacked by Russia. Whose fault is this? Україна атакована Росією. Хто винен в You know, цьому? This person stole money from me, and like, you know, we could, Ця людина вкрала щось від мене. you know, so this is not first the conversation, right? Це не така розмова має бути. What does God do? He comes in and Бог he counsels приходить і проводить консультування, порадництво з Адамом We і see, you Євою. know, and you know, this in Genesis chapter 2, Genesis chapter 3, we can almost see this as like the first counseling session. Буття 2 і 3 – це перша сесія порадництва. What's the first question that God asks? Яке перше питання Бог задає Адамові? Oh, hey, there's Luba's mom. Ой, Привіт. любина мама, Здравствуйте. раді бачити вас. Дуже класно вас бачити. What a beautiful mom. Яка чудова мама, Ромела. When we, you know, when Adam and what does God do? He comes into the garden and what does he do? Коли Бог приходить в сад, що він робить? He doesn't say, Eve, you sinned, or Adam, you sinned. It's not the first thing he says. Він не каже, Єва, ти згрішила, чи Адам, ти згрішив. Це не те він каже. Що він каже? What's the question? Can anyone tell me? Хто? Скажіть, що Бог сказав? Я чекаю на відповідь. Почекаємо, поки хтось з вас скаже. Де ти, Адаме, де ти? Right. Так, правильно. The question was presence. Питання було про присутність. This is where all anxiety, any kind of anxiety comes from. Це те, звідки приходить весь неспокій на світі.
fear, guilt, shame. It all comes from this question. Неспокій, страх, сором і вина всі Where are you? з цього питання походять. Де ти? God is saying, he's not talking about the behavior. He's not talking about what happened, right? Okay? Бог говорить, він не говорить про поведінку, він не говорить про The гріх. question is presence. Питання присутності. And this is the answer for every problem psychological problem that a person has. І це відповідь на всі психологічні проблеми, які виникають в людини. I think it begins with presence. Це починається все з присутності. You know, I'm saying things to you guys that I've never thought of, and they're just coming to me as I'm talking. І те, що я вам кажу, я ще й не думав про це сам, але зараз приходить до мене. Присутність, I was присутність. talking to someone. They went to Christian school all their life. І я говорю з людиною, яка все життя ходила в християнську школу. And then the parents separated, and a child was taken out of Christian school. Дитину, так, і батьки розлучилися, і дитину з школи християнської The child was забрали. put into public school. І вона пішла в звичайну школу. And it was a terrible school. Жахливу школу. And they started to do things that were just very unhealthy. І почала робити дуже нездорові речі. And this person told me І людина мені сказала, that instead of, they said to me, I would have loved to have talked to my dad and mom about why I was doing these things. замість любити мене, тато з мамою задавали мені питання, навіщо я це роблю. But the parents would just say, you're bad, you're bad, you're bad. Like, Батьки казали просто, ти поганий, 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 and поганий. this pushed the person into a life of rebellion, right? І виштовхнули дитину в бунт. So here God comes into the picture, and he makes the issue about presence. А Бог, приходячи I'm в ситуацію, I'm here. повертає питання до присутності. Я And є Adam and тут. Eve were hiding. А Адам з Євою ховається. Why are you hiding? Чого ти ховаєшся? Because we're ashamed of ourselves. We're ashamed. То ми ховаємося, бо ми соромимося. And when we're ashamed of ourselves, what do? We hide. Right? Коли ми соромимося, ми ховаємося. We hide in drugs. Ховаємося в наркотиках, We hide in alcohol. в алкоголі. Hide in other people. Ми ховаємося в інших людях. Hide by blaming everybody. Ми ховаємося в звинуваченнях інших We людей. hide by working harder. Ми ховаємося в тому, що працюємо більше і більше і We're більше. gonna work harder. We're gonna work harder. Все більше і більше працюємо. Ми ховаємося в своїй роботі. Or we just hide by traveling all over the place. Або ховаємося в подорожуваннях по всьому світу. Because when we are hiding, we're always running. Бо коли ми ховаємося, ми завжди втікаємо. And God's like, says, there's a day that the Lord comes and says, you can't run anymore. А Бог приходить і каже, приходить день, і Бог каже, тікати вже не можна, не And вийде God's тікати. like, why are you hiding? Чого ти ховаєшся? Well, Adam says it's Eve's fault. I'm hiding. Адам сказав, та Єва винна в тому. Це Єва зробила, що я ховаюся. Eve feels embarrassed. She feels guilty. She feels like she's the problem. Right? Єва почувається засоромленою, так що це вона стала проблемою. And here's the next important thing that we see that God does. Number one, he talks about presence. Where are you? I'm with you. Where are you? І перше, Бог говорить про присутність. Де ти? Друге. And then the second one is, who told you that you're naked? А хто сказав тобі це, що ти голий? Right. Somebody has a problem with an addiction, right? В когось проблема із залежністю. Right. And the problem's not the addiction. The problem is, why are you addicted? Проблема не в залежності, а в тому, чому ти в залежності. I mean, addiction is a problem. It hurts people, it destroys people. Звичайно, залежність – це проблема, вона руйнує людей, ранить людей. What happens? А що відбувається? God says, who told you that? Бог каже, хто сказав тобі це? People drink, or people are intoxicated, or people are upset, or people are, they do these things to run and hide from
from shame, right? You do it, I do it. Люди п'ють різні інтоксикації, вживають і так далі. Вони тікають від проблем. Ми всі це робимо. And some people may hide in their righteousness. Well, I'm a good person. Хтось може ховатись в своїй праведності. А я добра людина, я нічого такого не Look at роблю. all the good things I did in my life, in my family, right? And so we hide. We hide in whatever belief is. We hide in religion. Ми ховаємося в чому завгодно, в релігії ховаємося. And why do we do that? Навіщо ми так поступаємо? Because someone said something to us that we believe that's not true. Бо хтось сказав нам щось, що ми повірили, і що не є правдою. We say that again. Я повторю. All the basis of all sin Базис усього гріха. is that we listen to somebody say something to us that's not true. Основа всього гріха полягає в тому, що ми послухали когось, хто сказав щось, що не є правдою. And we believed it. А ми в це повірили. We did it. Ми повірили. That's the second thing that we want to understand. Number one, we want to understand that we are with them, that there's presence, that we understand them, that there's love and there's grace, there's no judgment, right? Because God took care of all the sin, right? Перша річ, яку нам треба зрозуміти, що є присутність любові, і Бог розуміє це все. Так? And that they're in a safe place. Number І це two, безпечне місце. Друге, we want to understand who is speaking to them, what voices are they listening to. треба зрозуміти, хто говорить до людей і чиї голоси вони слухають. You know, why do you have bulimia? Well, because, you know, I grew up thinking I wasn't beautiful or I wasn't accepted. Чого в тебе булімія? Тому що я виросла в тому місці, там, де я була негарною, вважалася. І мене And відкидали. somehow by being bulimic, I felt like I was more acceptable because I wasn't fat or something. І хтось, хто... They may say, well, me being bulimic makes me feel better about myself because I'm not fat. Булімія ще виникає в людей, бо вони думають, що вони худіші, не жирні, і тому вони кращі, так? Bulimia is just another self-defense. Булімія – це один з способів самозахисту. You know, or doing something destructive with your body, or doing something, right? Або робити щось руйнівне своїм тілом, You щось, know, що we do завгодно. that because we want to feel better about ourselves, right? Ми робимо це, щоб почуватися краще. But we realize that this didn't fix the problem. Але розуміємо, що це не вирішує проблеми. You know, I have leaves, I'm covered with leaves, I'm covering myself with fig leaves because I'm naked. У мене є потреба, але я покриваюся фіговими листочками. But we realize, hey, I'm covered, but I still feel ashamed. А потім усвідомлюємо, покритися покрився, але далі соромно. And you may say, well, you know, my problem is that nobody loves me, or my problem is that I'm not loved, or my problem is nobody listens to me, or you can say whatever the problem is. It's my problem. Люди кажуть, ну, моя проблема, що мене не люблять, проблема, що мене не слухають, і купа причин всяких різних. You know, but the question is like, instead of saying, oh, you're accepted, you're loved, God doesn't say, oh, I loved you and I accepted you and I created this garden for you. He didn't say that. Але Бог не сказав, що я люблю тебе, я створив тебе, щоб любити тебе. Він цього не говорив. Він сказав інше. Він сказав, хто тобі це сказав. And so that's the second thing we want in our counseling sessions. We want to understand what is the source of what the person is receiving. Отож, друга річ, яку в порадництві з людиною треба нам зрозуміти, звідки людина черпає, з якого джерела свої думки і переконання. Maybe when someone was a little girl, they heard something from a parent or from someone saying that they were not desirable. Може, жінці в дитинстві, коли вона була дівчинкою, їй це втовкмачили, що вона нелюблена і небажана. You know, or maybe a young boy, right?
А може хлопчик was laughed at when he was young. He was був never allowed to cry. висміюваний і йому забороняли плакати. And it's like, so this girl and this boy, they grow up. І ці хлопчик і дівчинка виростають. And one is looking for like something in another person to make them feel loved and feel accepted. І людина шукає в іншому щось, що дасть відчуття любленості і прийняття. And then, but then they realize А потім бачить, that no person can ever give that to you. що ніхто взагалі такого не зробив їм. You can have the best person in your life, woman or man, right? Можете мати найкращу людину у житті в себе. But the question still remains. Але питання далі залишається. Who told you that? Хто тобі це сказав? Who told you, right? Хто говорив до тебе? And so when we're counseling people not about their behavior or about the symptoms. Отож, в порадництві з людьми ми маємо справу і говоримо з ними не про поведінку і симптоми, But we're talking about the source. але говоримо про джерело. Хто говорив до тебе? Звідки походить це? In your head, what's the voice in your head? Що це за голос в тебе в голові? And until we understand that, Аж доки ми не розберемося в цьому. we can't make any progress. У нас не вийде ніякого просування. Some people are listening to voices of people that have died in their life already, but they still hear their voice. Дехто слухає голоси давно померлих людей, вони досі звучать в їхній голові. You're not enough. You're not loved. You're not this. You're not that. You're not a good wife. Ти не то, ти не це, ти недостатній, ти поганий, ти такий, ти сякий. And God says, what voice are you listening to? А Бог каже, а хто тобі сказав, який голос Are ти you listening to слухаєш? the voice of the good shepherd? Слухаєш голос доброго пастиря? Or are you listening to the voice of the liar? Чи ти слухаєш голос брехуна? And then you start asking the questions that the liar is telling you. Or someone starts listening to the questions that the liar is telling them. І люди слухають запитання від брехуна. Am I really this? Чи я насправді такий, чи така? Чи дійсно? Some of you met my mom, right? Дехто з вас бачив маму мою. Her dad was an alcoholic, right, all the time. А її батько був алкоголіком, постійно And she пиячив. grew up as a young girl, always hearing. І вона виросла постійно слухаючи, That she wasn't enough, she wasn't this, she's not good enough, що вона не те, і не це, і не те, і не се, і вона погана, і не така, і не сяка. She was a woman that she had the angry father syndrome. Вона була жінкою з синдромом гнівливого батька. And so she never felt like she was enough. І вона ніколи не почувалася, що And вона the pain все was too достатньо much. добре зробила. The pain was too much. І біль був занадто великий в ній. And so what did she do? She had to do something. She had to drink. І їй That's what her dad did. треба було щось зробити, і вона почала пити, бо батько пив. So you and I are going to do what our parents did if we can't figure out our problems. І люди починають робити те, що робили їхні батьки, якщо не розберуться зі своїми проблемами. But because that's the nearest thing that we know, right? Це медсестра, яку ми знаємо. So I remember my mom got saved and she understood the gospel, the finished work. Я пам'ятаю, як моя мама прийняла спасіння, зрозуміла Євангелію, завершену роботу. God healed her from alcohol. І Бог зцілив її від алкоголю. And she said to me one time, Якось вона мені сказала, her dad died, my grandfather died. коли її батько помер. She said that she could still hear his voice in her head. Вона сказала, що вона досі чує його голос в себе в голові. That you're not good enough, you're not this, you're not that. Everything she did wasn't good Що enough. ти не здала, ти не то, ти не сьо. Постійно вона це чула. And here's an example of someone that's dead, but their voice is still speaking in the head.
Це приклад, когось хто вже помер, але голос його далі говорить в голові. We all do that, І в нас всіх таке трапляється. whatever it is. Щоб це не Blame. було. And the question is, who's speaking? Звинувачення, оскарження. Питання, хто це говорить? Питання таке. Who's speaking to you? Right? And this is what we want to ask people. Говорить. Це треба питатись людей. Чий це голос? You know, like someone says, well, where is God? Ukraine is being destroyed right now. Where's God? Where's our friends? Where are these people? Where's everybody? Україна руйнується. Де Бог? Куди він дивиться? You know, we're asking these questions. But where's that voice coming from? Ми задаємо це питання, але звідки голос цей взявся? Because sometimes we ask ourselves the same questions of the voice that we're listening to. Бо часом ми ставимо собі ті питання, які говорить до нас голос, який ми слухаємо. You know, think of Jesus on the cross, right? He's dying on the cross. Подумайте про Ісуса Христа, ось Він вмирає на Sins of хресті. the world. For the sins of the world. За гріхи світу. And then the accusers come and they say, where is your God? І приходить звинувачувач, оскаржувач і каже, де твій Бог? Where is God right now? Де Бог зараз? Де Are він? you really Jesus? If you're really the Son of God, you could come down and heal Ти yourself. справді Ісус, ти справді Бог. Якщо ти Бог, зійди і зціли себе, спаси себе. Now, what if Jesus listened to those voices? Якби Ісус слухав ці голоси, What would have happened? що би сталося? He would have asked himself the question, where is my Father? Він би задав собі питання, а де дійсно мій тато? Where, you know, am I really the Son of God? Чи я насправді Божий син? And if I am, І якщо я Божий син, то then what am I doing here? що я тут роблю взагалі? The question is that we really like, you know, and God wasn't talking to Jesus at that time. He's like, Father, my God, why hast thou forsaken me? А Бог в цей момент не говорив з Ісусом взагалі. Він казав, Боже мій, наш ти мене покинув. Це And that був цей happens to момент. people sometimes. Це They're in a place стається of з людьми. suffering, it hurts. Люди страждають, і це болить. And this is the perfect will of God that they're in. They're suffering. Something has happened to them that they did not deserve. І з ними стається щось, чого вони не заслужили, вони страждають. And they're hearing all these voices. І вони чують всі ці голоси. Oh, you poor person, you should fight for yourself. You should go destroy that person. Or you should take revenge. Or you should do better. Треба було помститись, треба було захищатись, треба старатись зробити краще. So we need to understand, number one, presence. God is present with Отож, them. нам треба зрозуміти, по-перше, Where are присутність, you? I'm here. що I Бог haven't є, left you. I haven't forsaken you. я з вами, Бог з нами, Він не Number зрікся, two, не покинув. Друге, we need to understand what are the leaves that they're hiding behind. друга річ, треба зрозуміти, що то за листя, за якими ми ховаємося. And then number three, І третє, and they need to understand what is their self-defense mechanism. вони повинні зрозуміти, що? Adam, Eve, why are you in the garden? Why are you hiding in the bushes? Адам і Єва, чого ви ховаєтесь в кущах? Well, because Adam says, the woman you gave me, blame. Адам звинуватив Єву, жінка, яку ти дав мені. And Бога blame is a звинуватив. leaf. Right? І звинувачення – це листочки ці. Yeah. And when you talk to somebody who's blaming everybody else, І коли ви говорите з кимось, хто звинувачує всіх довкола, they are not taking any personal responsibility for their own sin. це вони не беруть відповідальності за власний гріх. You know, they're blaming everybody else. You can know when everybody's blaming everybody else, you can know that they feel ashamed. А ви можете, будьте певні, це очевидно, що коли хтось звинувачує всіх інших, це тому, що вони почувають сором, переживають. You know, deep shame. Глибокий сором. And you have to point to that leaf. You have to let them see that leaf. І треба на цей листочок, на цей сором вказати. You know, I've been talking for an hour and a half. Are you guys tired? А я вже 1,5 години балакаю. Ви втомилися? No. I should finish soon, but Зараз завершимо. first of all, presence. Number two, leaves. По-перше, присутність. По-друге, листя. When they understand leaves, Коли вони розуміють листя. they need to understand that take the leaf off. Okay, Що треба зняти це листя. that's the big. That's the big part right
there. Це That's the hard part. велика і непроста, важка частина. You can say, hey, there's a leaf. They say, yeah, there's a leaf there. I'm hiding behind the leaves. Yeah, for sure. Вони усвідомлюють, о, так, це листя, я ховаю за цим Well, I'm листям. drinking a lot. Yeah. Я багато п'ю, так. What I'm doing for the pain, or I'm taking drugs because I'm not happy, or Це тамує мій біль, або я приймаю ліки, бо я нещасний, і так далі. you know, in America, I'm living on my motorcycle, never staying in one place because I'm running from the shame. You know, it's like all these weird things. В Америці. Я живу на колесах, на мотоциклі своєму. Ніколи не ночую двічі в одному місці. Чого? Бо я тікаю And від before свого we can сорому. we can identify the leaf, but before we take it off, there's some work that needs to be done. Ми можемо визначити цей листок, це за чим людина ховається, але перед тим, як зняти його, мусить бути певний процес, певна робота проведена. What is that? Яка? That's the third thing. We're just talking about that. Whose voice are you listening to? Це третя річ, це голос. Питання голосу. Хто говорить до тебе? Yeah. You have to ask yourself, and you have to ask that other person, what's the voice you're listening to? Who told you that? Маєте спитати себе, і та людина має спитати себе, що це за голос, який вона слухає. Well, I'm fat, so I need to do something. Я жирний, отже мені треба щось зробити. Okay, well, like, who's telling you that? Так, чекай, хто тобі це сказав? Хто таке говорить про тебе? You know, who's accusing you? What's the accusation? Хто звинувачує тебе? Звідки це Or звинувачення? fat? What's the problem? Like, who cares, right? That's not. Кого обходить, ти худий чи ти жирний? It's like, well, we live in a culture that you have to look like this, you have to look like that. Ми живемо в культурі, де треба бути таким чи сяким. Can I tell you something about people that are overweight? Can I tell you a statistic that's interesting? Цікава статистика про людей з надлишковою вагою. That people feel safer with someone who's overweight than they are with someone who's not overweight. Пане. Люди почуваються в більшій безпеці з людьми з надлишковою вагою, ніж з худими. I know it's going to bless some of you. Я думаю, декого благословить, так. People feel safer with someone who's overweight. You know why? Люди почуваються в безпеці з людьми з надлишковою вагою. Знаєте чого? You know why? Because they know that person's not worried about what people think of them. Тому що вони знають, що та людина з надлишковою вагою, їй байдуже, що люди про неї думають. And they're not going to feel judged. When a person comes to someone that feels, you know. І вони не почуваються в засудженні. And that's why in Ukraine, like if you're a pastor and you're overweight, it's авторитет. Right? А ось чому в Україні, коли ви пастор і у вас зайва вага, то це авторитет. Yeah. Okay, no more of that topic. I'm sorry. I don't wanna- Раз все, закриваємо цю тему, дехто I камеру. mean, the включив. question is this. It's a serious question. Who's telling you that? І це серйозне питання. Хто тобі це говорить? Why do you have to look like this? Чого ти маєш виглядати ось так? Right? Like, who are you trying to impress? Right? А хто це визначає взагалі? You know, like we're trying to impress people that don't love us. And it doesn't matter. Ми намагаємося справити враження на людей, які нас не люблять. You know what I'm saying? So anyway, Навіщо? so Отож. it's interesting because, you know, when we adopted our son, Це цікаво, коли ми всиновили сина. I was told by our foster to adopt. Мені сказали в службі. And I love this call because there's dogs, there's cats. А мені подобається цей зум, тому що тут собаки, коти у нас є. I have a plant here. This is my plant. Так, у мене рослинка тут є, так. Клас. You know, what was I saying? Oh yeah, they told us that, you know, when you adopt, when you're fostering a child. Вони нам сказали, що при усиновленні That when your child is with you and they know that they really love you. А коли дитина знає, що ви насправді любите її,
they may start acting really bad. Дитина може пуститися берега і діяти дуже, дійсно по-справжньому пуститись берега. You know why? Знаєте чого? Because when someone doesn't feel like that they are loved, they're on their best behavior. Бо коли людина не почувається любленою, вона старається поводитись якнайкраще. You know, social media, right? Соціалки, да? Dating apps. Ці додатки для зустрічання. You know, like these apps, these applications, these websites, right? Ці веб-сайти, де ми представляємо себе як найкраще. I have a friend, and they told me that when they were using this, they stopped using this before they were saved. They would use this app, right? This website for dating. У мене знайомий використовував цей сайт для знайомств. До спасіння. When they'd make an appointment to meet somebody, for dinner somewhere or something, right? І вони набивали стрілку на обід з кимось, щоб They would say, hey, зустрітися. we're going to meet at this restaurant. І домовлялися, що ми поїдемо в цей ресторан там. She said that she would wait hidden somewhere. Вона сказала так, що вона ховалася десь за рогом. And when the person came in, the guy came in. І коли хлопець приїжджав, If they looked really different than the picture that was on their social media. І виглядав не так, як на фотці, на сайті знайомств, чи на соціалці. She had this business card. She had a business card. Вона мала візитки. And she would give that business card to the waiter. І вона давала візитку офіціанту. And the waiter would give it to the man. Офіціант приносив до чоловіка, який прийшов. The card said this. А на візитці писала: You're getting this card. Ти отримав цю картку від мене, because you're a liar. Бо ти брехун. And I never want you to call me again. Ever. І я прошу, щоб ти більше ніколи в житті мені не дзвонив. That was it. Pretty brutal. Так жорстко, так брутально. But I just, because, in social media, you want everybody to look at you like, oh, what a happy life, what a happy person, everything's wonderful. Бо в соціалках ми виставляємо себе так, що ой, яке чудове життя, яка чудова людина, так? And, and so we hide behind leaves, right? We want to look good. We don't want to be rejected. We give people our best self. Ми ховаємося за листям, ми не хочемо бути відкинутими, ми продаємо себе людям в як найкращому вигляді. And that's why when a person comes into the church, ось чому, коли людина приходить до церкви, or into a relationship, або у взаємини приходить, they may actually, if they understand they're being truly loved, якщо вона розуміє, що вона насправді люблена, and they actually may become worse. They may begin to act worse. Вона може почати діяти гірше, поводитись гірше. Because all the leaves are coming off, all of the Дивно, так? Тому що все листя опадає з неї. And it's like somebody comes into the church and you're like, well, they should be acting better. Why are they acting this way? Well, because людина приходить до церкви, стає гіршою. Чому вона так себе веде? Тому що I mean, they don't stay bad. I mean, they change after time. Вона, звичайно, змінюється з часом, не залишається весь час поганою, але you might start seeing the real person. Але просто ти можеш почати бачити справжню людину, цю людину справжню, якою вона є. Here's a story. This actually happened, okay? І от ще жива історія. A man calls 911. Чоловік дзвонить на службу порятунку 911. And says, my wife is missing. І каже, дружина зникла. You guys know this story? Знаєте? Yeah. So he said, and the operator says, where are you? Well, we're on our honeymoon. А оператор каже, а ви де? На медовому місяці. Yeah. And basically he said, I went to sleep with my wife, to sleep. І каже, що я заснув просто. And the operator said, what did your wife look like? What's your wife look like? І вона пропала. А оператор каже, а як твоя дружина виглядає?
you know, and he starts describing her what she looked like. Він починає Beautiful hair, описувати lips, гарна така, eyes were beautiful. очі прекрасні, губи прекрасні. And he said, but there's somebody in the bathroom, my bathroom, that I don't recognize. And I think they stole my wife. А потім каже, а в ванні є якась жінка, яку я не знаю, і вона вкрала, по-моєму, вона викрала мою дружину. And so the operator said, І оператор каже, follow my instructions and you're going to find your wife. якщо ви будете слідувати моїм інструкціям, ми зараз знайдемо вашу дружину. Go into the bathroom and tell that woman. Ідіть в ванну до тої жінки. Tell her that she's the most beautiful woman that you've ever seen in your life. І скажіть їй, ти найпрекрасніша жінка, яку я будь-коли бачив у своєму житті. And then you're going to find your wife. І ви знайдете свою жінку. That was a real call. І це справжня історія. Це Sorry if було. that offends you. I'm sorry if you. Вибачте, якщо хтось образився через це. It's you know, I don't know if it's real, but that was something I saw on Instagram. So let me just finish with this. Не знаю, чи okay? справжнє. В Інстаграмі я це бачу. So we want to ask people, what are the voices that they're listening to? Отож, ми питаємося в людей, що це за голоси, які вони And слухають. if we struggle with an addiction or some kind of thing that we can't seem to get rid of, А якщо відбувається боротьба з якоюсь залежністю або чимось, чого не можна позбутися ніяк, God is not criticizing behavior, he's criticizing thoughts. Hebrews chapter 4. Бог, Євреїв 4 розділ, не критикує поведінку, він критикує наші думки. And Matthew chapter 5. І Матвія 5 розділ. It says that the law of Moses said that if you kill a man, right? А Мойсей сказав, якщо ти вб'єш людину, підпадаєш судові. But then Jesus said, I say, А Ісус сказав, а я вам кажу, that if you have a bad thought about your brother, you've already killed them. якщо ти маєш думки погані про свого брата, підпадаєш судові. Jesus is criticizing thoughts. And so that's what we have to get to. That's what God does with us. Нам треба дойти до того, бо це те, що Бог робить з нами. Він заплатив за наші гріхи, забрав їх з картини. Вони оплачені, наші гріхи оплачені. І до пекла за гріх більше не попадеш. Ти не будеш відкинутий за свій гріх. І про тебе Бог не буде думати ні на грам менше через твій гріх. Чому він це робить? Тому що він хоче змінити наші думки. І який голос? Що це за голос? Коли ми радимо людям, наше порадництво, консультації, от в цьому полягає. Де Бог в Україні зараз? Мій чоловік помер. Чому він помер? Чому Бог дозволив, щоб це сталося? Я молилась, а він помер. Pastor Misha told me that there was a man that, was a disciple of his in KYIV. Пастор Міша розказав мені, що є чоловік, який був учнем в Києві. Сьогодні вранці розказав мені. And I think it was in August that this guy said, hey, was killed. І в серпні цей чоловік загинув. And a beautiful family. І чудова сім'я. Where is God? So what's the voice there? The voice, the truth is God is there. He says, I'm here. Правда в тому, що Бог є тут. Він каже, я тут. Do we have all the answers for people? We don't. В нас є всі відповіді для людей? Ні, немає. We can tell people. Але ми можемо God is not forsaken. Сказати людям, напевно, що Бог не відречеться від них, не покинув їх, Він присутній з тобою. Він є з тобою, я з тобою і Бог з тобою. Last story, and then I'll close. When I was living in Ukraine, some of you know the story. І на остаток я історію розкажу. Коли я жив в Україні. When I lived there, I was taking a pastor that was visiting us back to the airport. Я відвозив в аеропорт пастора, який нас відвідував. And I dropped him off, and I went back into the big hall. Я його відвіз і вийшов в хол, великий зал. This was when the airport in Lviv was the old one, the real old airport.
Там старий аеропорт у Львові. Looked like a bus station. Трохи на автобусну змахує. I walked out, and there was someone like this, like crick, like there was just like, somebody cried, І хтось плакав, кричав там. And suddenly all these people started running over to these. Люди почали збігатися. Old woman. Там була старша жінка, лементувала. And her husband was laying on the floor. Її чоловік лежав на підлозі. And he had just had a major heart attack. В нього щойно стався обширний інфаркт. And it took a long time for the ambulance to come, and I went over there. За який час скоро приїхала, я там підійшов. This woman couldn't believe her husband was dead. They were married for like 50 or 60 years. Вона не могла повірити, що він вмирає, і вони були одружені 50 чи 60 років. She didn't even realize that there were people around her, but she's just there crying. Вона навіть не усвідомлювала людей довкола, а вона просто And плакала. I prayed. I said, God, what can I do right now? Кричала. Я молився, Боже, що я можу зараз робити? And God just gave me this. He reminded me of Job's friends when all the tragedy happened to Job. І Бог нагадав мені друзів Йова, які там балакали It з ним. says that they sat silent with him for 7 days. І сказав, вони сиділи в тиші з ним 7 днів. And you know something? That's what people need when they suffer trauma. Я сказав, оце людям треба, коли вони переживають травму. It's not all the words that we give them. Не всі ті слова, що ми можемо їм Not дати. all the promises, not all the Не всі days you're gonna get обітниці, better. що стане краще. It's just being present. Просто бути присутнім. And that when they reach out to you, you're there. Так, щоб вони могли простягнути, а ви там є. And when they understand they're safe with you, then they'll be able to start talking. Коли вони зрозуміють, що безпечно з вами, тоді можна говорити. Next week, I want to talk about what are these leaves? Наступний тиждень я хочу говорити про... Leaves. Про листя. What are they? Що це таке ці листя? And how does God take them off of us? І як Бог знімає їх з нас? What does he put? God covers our shame. What does he cover our shame with? Бог покриває наш сором. Чим він покриває наш сором? We're going to talk about that next week. And when we talk to people, Про це поговоримо наступний тиждень. І коли and ми we говоримо з say, людьми, your anger, your blame, your ваш alcohol, your drugs, звинувачення людей, про звинувачення людей, Your ти anger. алкоголік, ти гнівлива людина and whatever і так далі. is leaf. Це листя. But we can't take that off of them because they're not going to let that go. They're going to hold on. Вони не відпустять це листя. We have to give them something else that's better and bigger and more Щоб вони amazing than- відпустили, треба дати щось більше, краще і прекрасніше за те, що в них є. And between now and next week, Наступного тижня. I want you to think about that, okay? What is that? What is that God gives us? Я хочу, щоб ви думали про це. Question for you before we close. Any comments or questions about the book, about the book that I assigned you guys to read? Питання Loneliness? до вас. Чи у вас є якісь питання чи коментарі про ту книгу, яку я вам сказав прочитати «Космічна самотність»? Sounds like what an astronaut would experience under the Sputnik, but that's not it. Sorry. Anyway, any comments or questions about that? Коментарі чи запитання? Anyone? About the booklet? How many read the book? Хто прочитав? Okay. If you didn't read the book yet, you can still read it. Якщо ви ще не прочитали, ви ще можете її Do you прочитати. does everybody still have access to the copy of that book? У всіх є доступ до цієї книжки? Is Yes. it? Okay. Yes, everybody has. I would say read that. Read it. And any comments or questions before we go? Ну, хто скаже якийсь коментар чи запитання перед тим, як I ми just spoke to you розстанемося? guys for an hour and 90 minutes. Я з вами вже годину і 50 хвилин.
No, Did that- Pastor. did that- No, we are in call 1 hour and 50 minutes. You came later. Oh, okay, I can wait. My fault. Any questions or comments? Anybody? Кажи, давай. Давай. І я прочитала цей буклет, і він мені здався дуже складним. Складним? Складним, да. А може переводчик зробив так? Ні. Always joking. What are some of the questions maybe? And this is good. I'm glad it caused some response. What are some of the things that you found that were very complicated? Це класний коментар. Давай якісь питання. Що там складного було? Ну, багато концентрованих думок, і там, де про натовп, який спостерігав за смертю Ісуса Христа, і це було мені складно пов'язати якби з реальністю сьогодення, скажімо так. Okay. Well, let's do this. If you have comments or questions about the book, could you message me what the questions are so that I can read it and understand it, and then I'll try to do a good job answering that next week. Давайте зробимо так. Якщо у вас є або коментар, або питання про цю книгу, так, то ви, може, мені напишете їх, і щоб я гарно зрозумів, я приготуюся і вам відповім на наступний тиждень. Pastor Stevens was, as you know, a deep thinker. Ну, пастор Стівенс, він глибока людина, якщо ви знаєте, так? And he said things that were hard to understand. It took time to learn. І речі, які він говорить, часто не просто одразу зрозуміти і збагнути і вивчити. So, Тому так. well, guys, I'm going to go because I have to get ready for my next meeting. Good to see your faces. Good to see everybody. Так, я буду вже завершувати. See you, Pastor Alexei. Радий бачити ваші Роман, лиця. Альбіна. Пастор Роман, Альбіна, пастор Luba, it was Олексій, great to see you and your mom. Люба і маму був радий бачити.